Четвер, 16 серпня на календарі. Інформаційний випуск програми «Час». Традиційно у цій порі до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні про таке. Робоча поїздка. Заступник міністра освіти та науки на Закарпатті. Сесія Тячівської районної ради. Розгляд та вирішення питань. Без мосту. У Сваляві майже два роки не функціонує переправа. Рекреаційні пункти. Місця для відпочинку. Зі сторони окупантів у збройному конфлікті на сході України задіяно близько 32 тисяч людей. Про це повідомив начальник Генштабу Збройних сил України Віктор Мужанко. Цитую: «Ми говоримо про те, що там є російські регулярні військові формування, переформатовані ще в кінці 2014 та 2015 році на перший та другий армійські корпуси. Загальна чисельність цих військ – близько 32 тисяч людей. Також є понад 700 танків, гармати, артилерійські системи», – сказав Мужанко. Ситуація з переселенцями в Україні найгірша в Європі за останні 25 років. Про це стверджує Організація Об'єднаних Націй. Україна переживає найбільшу кризу, пов'язану з переміщенням осіб в Європі із часів подій на Балканах у 1990-х роках. Так дані останнього опитування, проведеного агентством ООН з питань міграції, демонструють погіршення ситуації у сфері працевлаштування для вимушених переселенців. Зокрема, станом на червень 2018 року працевлаштованими були 42% внутрішньо переміщених осіб, що відображає зниження рівня зайнятості на 6% порівняно з березнем цього року. Сьогодні на Закарпаття із робочою поїздкою прибув заступник міністра освіти і науки України Павло Хобзей. У рамках візиту урядовець взяв участь у розширеному засіданні колегії Департаменту освіти і науки. Свою прес-конференцію міністр розпочав із теми реформи освіти. Вже з 1 вересня першачки вчитимуться за новою концепцією Міністерства освіти «Нова українська школа». Це вже не пілотування, це вже не експеримент, це вже початок роботи. Реформу прийняли 2 роки тому, спочатку на освітянській колегії. Згодом її підтримав й уряд. Основна мета реформи – навчити дітей вміти застосовувати свої знання на практиці, критично мислити, а головне – не боятися висловлювати свою думку. Для нас більш важливо навчити учнів ставити питання, ніж давати відповідь. А якщо давати відповіді, то обґрунтовувати, і це має бути відповідь їхня, з їхнього розуміння, з їхніх цінностей і ставлень, тому що другий елемент, крім компетентності, це є цінності і ставлення. І ми говоримо про школу партнерства, ми говоримо про гідність як учня, так само гідність вчителя. У зв'язку з реформою уряд виділив 3 мільярди гривень на модернізацію навчання. За ці кошти планується навчати вчителів, в тому числі і тих, хто працює зі школярами з особливими потребами, закупити нові меблі, обладнання. 1 мільярд гривень виділений спеціально під нову українську школу, 400 мільйонів на дидактичні матеріали, 200 мільйонів на придбання, ну, ми це називаємо фабрика друку. Це є комп'ютер, це є принтер, це є ламінатор. 900 мільйонів – це так, це кошти пішли на автобуси, понад 400 з половиною мільйонів на кабінети природничо-математичні для шкіл, які мають цей профіль. Що стосується вчителів, то зі зростанням мінімалки на 11% зросте їх заробітна плата. Для вчителів перших класів, вчителів української мови у школах нацменшин, директорів та заступників, які відповідають за початкову школу, чекає мінімальна надбавка 20%. GoCamp Закарпаття – масштабний проект, покликаний об'єднати українську та угорську молодь. Це пришкільні мовні табори за участі іноземних волонтерів та українських менторів. Старт цьому проекту дав заступник міністра освіти і науки України Павло Хобзей. На цій події були й мої колеги. GoCamp – пришкільні мовні табори, в яких учні шкіл мають змогу покращити свої знання з англійської мови. Цього року проекти реалізовують і на Закарпатті. Зокрема, учні шкіл Бергівського району протягом 10 днів шляхом спілкування з англомовними волонтерами та за допомогою сучасних методик вдосконалювали свою англійську. Діти долали бар'єр мовний. Тобто, якщо вони мали словниковий запас і вони боялися говорити, то тут оце емерджен, це занурення в цей мовник, коли тобі не дозволяють говорити там рідною мовою, а ти повинен говорити англійською мовою, і воно дає свої, дійсно дає свої успіхи.
Головною особливістю табору на Закарпатті є те, що в ньому беруть участь учні не лише україномовних шкіл, а й угорськомовних. В даному випадку англійська – це такі, це така нейтральна тема для угорських і українських школярів, де вони зможуть, на території якої, скажімо так, вони зможуть об'єднатися. Програма передбачає вивчення англійської мови за сучасними методиками. Однією з них є спілкування з носієм англійської мови. Відмінність навчання полягає у тому, що воно відбувається у формі ігор та діалогів. Заняття відбувається щодня, щобудня, з 9 до 15.30. Вони грають в ігри, вони отримують власне методики щодо вивчення англійської мови, вони мають вправи на критичне мислення, на проєктне мислення, тобто дітки роблять спільно з волонтерами і з менторами свої соціальні проєкти, вони вчаться лідерству. Ми граємо в ігри, говоримо про відмінності у житті їхніх країн та моєї. Дітям це подобається, і я думаю, що 10 днів достатньо, щоб вдосконалити мову, адже в них хороша пам'ять. Фінансуванням проекту в Україні займається посольство США. Щоб діти вдосконалювали свої знання з англійської, вчителі мають цікаво та по-сучасному її викладати, переконані у посольстві США в Україні. Що я бачу в школах, це дуже тішить. Діти цікавляться англійською. Ми були в трьох школах. І в кожній діти справді хотіли вчити англійську. 400 вчителів з українських шкіл навесні проходили спеціальні навчання від нашої програми в Києві. Варто зазначити, що під час табору пропагується не лише вивчення англійської мови. Оскільки участь у програмі беруть і представники національних меншин, вони мають змогу тут покращити знання української мови. Так і з угорських класів, так і з українських класів. І поруч вивчення англійської мови і навіть тренування йдуть не тільки на вивчення англійської, а й вивчення державної мови. Організатори результатом задоволені і планують проводити табори в інших областях не лише влітку, а й протягом усього року. Прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно 15-річного юнака, який підозрюється у вбивстві школяра у селі Нижня Апша. Досудовим розслідуванням встановлено, що 14 березня цього року неповнолітній підозрюваний в ході сварки з товаришем завдав останньому множинні колото-різані рани. Від отриманих травм школяр загинув на місці. Наразі підозрюваний тримається під вартою. Досудове розслідування здійснювало слідчий ГУНП в Закарпатській області за процесуальним керівництвом прокуратури. За вчинення цього злочину юнаку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 15 років. На Міжгірщині загинув водій автомобіля, який перекинувся в кювет. Співробітники Міжгірського відділення поліції встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди. Слідчо-оперативна група на місці події з'ясувала, що 50-річний водій ГАЗ-66 не впорався з керуванням, з'їхав з дороги в кювет, транспортний засіб перекинувся. Внаслідок ДТП чоловік загинув, більше ніхто не постраждав. За цим фактом у поліції відкрили кримінальне провадження. У Тячеві депутати районної ради зібралися на друге пленарне засідання 14-ї сесії, аби розглянути 7 питань порядку денного. Серед них медичні, а саме призначення головного лікаря та внесення змін і доповнень до статуту комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Зміни торкнулися і стоматології. Також затвердили та доповнили програми соціально-економічного розвитку району. Торкнулися майнових та бюджетних питань, докладніше розкаже Ірина Ковальчук. З розгляду депутатських запитів стартувало друге пленарне засідання 14-ї сесії Тячівської районної ради. Зокрема, депутати звернулися до Верховної Ради України стосовно необхідності прийняття закону про заборону використання та продажу полімерних пакетів, строк повного розщеплення яких перевищує 5 років. Також звернення стосувалися облаштування засобами дистанційної передачі даних, газових лічильників непобутових споживачів та ремонту об'єктів інфраструктури. Далі перейшли до медичних питань. У нас був центр, який не запрацював, ми його ліквідували, створили нове некомерційне підприємство, призначили тимчасово виконуючи обов'язки Тетяну Степанівну Лебедєву, після чого було оголошено конкурс. Так як вона на сьогоднішній день єдина, хто подала документи для участі в конкурсі, вона цей конкурс є переможцем цього конкурсу. На сьогоднішній день пропонується її призначити головним лікарем центру. Депутати внесли зміни та доповнення у статут комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Торкнулися зміни і штатного розпису первинки. Залишаємо заступника головного лікаря центру.
І ще нам пропонували ще одного заступника, але ми це виключаємо. Цього не буде. Далі. Цілий блок у нас інформаційно-аналітичний кабінет. Весь в повному складі також викидаємо. З 1 вересня 2018 року нововведення торкнуться стоматології. Утримувати навіть ту стоматологію сьогодні за державні кошти, так як ми на нього витрачали близько 5 мільйонів гривень, на сьогоднішній день ми змушені були це зробити, зробити госпрозрахунок. Те, що ми зараз лишили ті посади лікарські, які будуть фінансуватися з бюджету, які ми будемо закладати на наступний рік, ми змушені це були зробити, і ці посади ми залишаємо як для невідкладної допомоги. Тому так і ці лікарі, вони будуть ургентні, ми мусимо мати ургентного лікаря. Після майнових питань затвердили та внесли зміни і доповнення у програми соціально-економічного розвитку Тятівщини. На завершення залишили бюджетні питання. Кошти, які ми скеровували, це кошти на заробітну плату, це у нас є такі, як минулорічні ще борги за різні об'єкти, де були виконані роботи, берегоукріплення, дороги, дамби. То ми зараз також спрямували ці кошти, щоб розраховуватися з боргами. Очільник Тячівської райради запевнив, що наразі погасять заборгованість по зарплаті за червень. А після сесії зібрали голів сільських і селищних рад, аби спільно вирішити питання утримання їхніх працівників до кінця поточного року. Голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль відреагував на оприлюднені Департаментом захисту економіки Нацполіції відеоматеріали, які стосуються корупційних схем голови Виноградівської РДА. В оприлюдненій відповіді йдеться про те, що Закарпатська ОДА притримується своєї позиції і називає це відео провокацією. За словами Геннадія Москаля, відкатів за освітянські кошти в Виноградівщині не було, а зазначені гроші знову називає незаконними. Голова ОДА не бачить жодного факту вимагання грошей. Він додає, що текстові пояснення УЗ до фрагментів, так би мовити, розсекречених матеріалів, притягнуті за вуха і спотворюють зміст відео. Обласна державна адміністрація буде добиватися закриття кримінального провадження ще на стадії досудового слідства як такого, що є провокацією від початку до кінця, а не боротьба з корупцією, зазначив Москаль. Голова Закарпатської облдержадміністрації направив листа Генеральному прокурору України, в якому вказує на незаконність дій працівників управління захисту економіки при викритті голови Виноградівської РДА. Геннадій Москаль просить генпрокурора перевірити законність походження грошей для хабаря голові Виноградівської РДА. Москаль просить Юрія Луценка доручити працівникам Генеральної прокуратури України перевірити джерело походження коштів, переданих Михайлу Русенюку як хабар, встановити, хто був понятим, оскільки у всіх трьох випадках поняті були заздалегідь підготовлені жителі міста Ужгород, хоча передача коштів здійснювалася у Вільхівці та Мукачеві, дати оцінку діям працівників поліції, зокрема, хто і в рамках розслідування якої кримінальної справи дав дозвіл на прослуховування телефонних розмов голови ОДА, з'ясувати, хто і на яких підставах оприлюднив записи телефонних розмов на сайті Управління захисту економіки в Закарпатській області, Департаменту захисту економіки Національної поліції України. Жити в антисанітарійних умовах змушені мешканці кількох будинків вулиці Росвигівської у Мукачеві. Щодня люди бачать біля сміттєвих контейнерів розкидані відходи та відчувають неприємний запах. Кажуть, куди лише не зверталися, реакції жодної. Під контейнерами чомусь впадена сильна. Усьо стікає, вся рідина з контейнерів стікає, сонце піче, то кипить. Так смердить, що не можна в нижніх квартирах вікна повідкривати. Це вже неможливо, але така антисанітарія у таку жару. Ми не можемо провітрити квартири. Туалети поустроїли під балконами. Та бідна жінка, вона на роботі, вона б сьогодні вийшла. Вона їх ганяє, а толку мало. І поліцію визивала. А що, поліція приїде, так баба, вони прячуться, мужики. Баба все сидить сама. І вона не знає, що робити. А у неї ребенок і заболів, може, від цієї воні. Прокоментували цю ситуацію і в компанії АВЕ. Я періодично сам, як директор підприємства, так здійснюю об'їзд наших майданчиків, які ми обслуговуємо, для того, щоб бути, скажімо так, в курсі событий, що відбувається в нас на майданчиках. Потім ми, відповідно, організовуємо графік забору і прибирання таких майданчиків. Ну, то, що ви зараз бачите, так, ну, це не прибирання, це
стихійні сміттєзвалища, які в нас відбуваються на наших майданчиках. І це є наша додаткова робота, тобто додаткова нагрузка, яку ми, навантаження, яку ми несемо в зв'язку з прибиранням. По большому рахунку, проблема не в тому, що ми не прибираємо, проблема в тому, що недобросовісні споживачі приносять і захарачують наші майданчики. От в цьому десь проблема є. Нагадаємо, що слідкувати за благоустроєм в місті має Мукачівське міське комунальне підприємство «Муніципальна міліція». Муніципальна міліція сьогодні отримує немалі кошти за рахунок бюджету міста, а якщо брати конкретно, то понад 8 мільйонів. Я вже не говорю за інші видатки, які вони використовують для закупки камер, то біля півмільйона, тобто 500 тисяч, то придбання двох автомобілів, які мали би стимулювати покращення роботи, на жаль, цього нема. Кількість працівників. Кількість працівників сьогодні, на сьогоднішній день, складає понад 40 чоловік. Це армія робітників, які би мали забезпечувати ту статутну діяльність, яку передбачено у статуті комунального підприємства. Варто додати, на останній сесії Мукачівської міської ради було прийнято рішення ліквідувати ММКП «Муніципальна міліція», натомість створити управління муніципальної інспекції. Та чи виправдає нова структура сподівання громад, наразі питання. Ця інспекція в кількості мінятися не буде. Тобто вона буде ще більша, як сьогодні. Тобто більше, як 40 чоловік. Для бюджету це дуже накладно. А ми розуміємо, що бюджетні кошти – це кошти наших мешканців. Мешканці хотіли би за ці кошти бачити реальну роботу, реальну допомогу, реальний вплив на добробут наших містян. Телеканал М-Студіо звертається до мукачівців повідомляти через соцмережі та дзвонити за номером 067-311-72-77, аби вказати на те, що уповноважені на це органи не бачать. Вже майже два роки у центрі Сваляви заблокована переправа. В 2016 році внаслідок підняття рівня води в місцевій річці одна з опор не витримала і просіла. Міст закрили, а місцевим пообіцяли невдовзі його відремонтувати. Чи є шанс на відновлення мосту, дізнавалися мої колеги. Ще в листопаді 2016 року паводкова хвиля пошкодила бетонний міст у центрі Сваляви. Відтоді рух для автомобілів переправою був перекритий. Неодноразово з'являлися повідомлення про те, що на міст все ж таки виділять кошти, однак ремонтні роботи наче й розпочали, проте не тривають. Наразі підхід до переправи заблокований. Територію навколо неї огородили і наче мали б вести ремонтні роботи. Проте жодної людини на об'єкті немає. Місцеві жителі кажуть, що взимку міст демонтували. Однак на тому роботи припинились. Вони лише прийдуть, мало пороблюють і все. Там, подивіться, сваї набили і конець. Все. Люди скаржаться, що відчувають постійні незручності через закритий проїзд, адже доводиться ходити та їздити в обхід. Я треба обходжувати кругом. Щось дуже довго. Пробки стає все, люди всі обходять в кругову. Так я думаю, що це місць по-любому. Містяни не розуміють, чому роботи припинили. Адже, згідно інформації, оприлюдненої на сайті очільника Закарпатської ОДА, усі необхідні кошти на будівництво нового мосту перераховані в міський бюджет Сваляви. Виділили їх з Державного фонду регіонального розвитку. Сума надійшла з двох джерел – Державного фонду регіонального розвитку – 6,5 мільйонів гривень та ще 4,5 мільйони гривень з обласного бюджету. Свалявська міськрада провела тендер, який визначив підрядника. Вона є балансоутримувачем мосту, виконавцем робіт і повністю відповідальна за будівництво. Тому ми звернулися з запитом у Свалявську міськраду і запитали, коли ремонтні роботи відновлять, а також про причини затримки та терміни виконання робіт. Необережність під час паління стала причиною пожежі у надвірній споруді. 15 серпня о 5 годині 23 хвилині у селі Оноківці Ужгородського району на території приватного домоволодіння, що на вулиці Садовій, виникла пожежа в горишньому приміщенні надвірної споруди. О 5.45 пожежу було локалізовано, а о 6.05 повністю ліквідовано. Під час з'ясування обставин загорання виявилося, що родич власниці зловживав алкогольними напоями та палінням, про що господиня повідомила правоохоронцям. В результаті пожежі вогнем знищено покрівлю надвірної споруди на площі близько 12 метрів квадратних. Також частково пошкоджено речі домашнього вжитку. Ймовірна причина загорання – необережність під час паління.
Вантажний автомобіль з причепом та підробленими документами затримали на українсько-словацькому кордоні прикордонники пункту пропуску Ужгород. Під час перевірки свідоцтва про реєстрацію вантажного «Вольво» словацької реєстрації, яким їхав з України наш співвітчизник, військовослужбовці звернули увагу на його невідповідність встановленому зразку. Після поглибленого дослідження прикордонники встановили, що документ повністю підроблений. Згодом власник фірми-перевізника надав оригінальні свідоцтва про реєстрацію і вантажівки та причепа. Але ні господар, ні водій не змогли пояснити, чому подали на контроль фальшиві документи. Про виявлення ознак злочину прикордонники повідомили співробітників Національної поліції. На Закарпатті затримали двох нелегалів-в'єтнамців та провідника, що прокладали шлях до Угорщини. У ході оперативно-розшукових заходів з'ясувалося, що останній знаходився поблизу кордону не один. Разом із ним до сусідньої Угорщини намагалися незаконно потрапити ще двоє чоловіків. Прикордонники затримали усіх трьох осіб. Двоє з них не мали при собі жодних документів та назвалися громадянами В'єтнаму. Чоловік, який супроводжував іноземців, мав при собі паспорт громадянина України. Подальшу долю затриманих та міру покарання визначатиме суд. Поліція знайшла в Закарпатті коробку з сушеною марихуаною. Обшуку жителя села Загаття Іршавського району проводили згідно рішення суду. У поліції розповідають, вони проводили обшук у ході розслідування одного із злочинів. При обшуку у селі 45-річного жителя села Загаття правоохоронці виявили речовину, схожу на марихуану, загальною вагою близько 100 грам. За цим фактом було відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. У січні-липні на митниці Закарпаття зовнішньоторговельний обіг зріс на 29,5%. Інспекторами Закарпатської митниці ДФС протягом 7 місяців цього року оформлено 96 766 митних декларацій. Найбільшим торгівельним партнером впродовж цього періоду зафіксована Угорщина. Саме з цією країною через пункти пропуску митниці здійснено експортно-імпортні операції на суму 32 мільярди 713 мільйонів гривень. Відтак, на другому місці Німеччина, сума операцій з якою – нові 4 мільярди 333 мільйони гривень. На третьому місці – Австрія. Із сумою операцій – понад 3 мільярди 717 мільйонів гривень. Урочище Вовчий, що на Свалявщині – одне з найпопулярніших місць для відпочинку. Влітку люди в пошуках мальовничої місцини їдуть сюди, щоб відійти від міської метушні, подихати свіжим повітрям, оздоровитися та покращити самопочуття. А тому лісівники намагаються створити належні умови для відпочинку. Детальніше розкаже моя колега Яна Шершун. Однією з причин популярності серед туристів урочища Вовчий є його розташування. Через нього проходить туристичний маршрут на гору Стій, а тому людей тут буває чимало. Щоб привали були приємнішими, місцеві лісівники створюють та облагороджують рекреаційні пункти, де кожен подорожуючий може зупинитися і відійти від дороги, або просто приїхати і гарно провести час. Це дуже популярне місце. Навіть із-за кордону приїжджають туди віддихати. Дуже популярне це місце. З цілої України приїжджають туди віддихати. Кожне місце відпочинку має комфортабельний набір лісових меблів. Столи, лавиці, мангал або місце для розведення вогню та смітники. До альтанок провели електроенергію і це робить відпочинок ще зручнішим. Окрім того, поряд є будиночок для туристів і люди, що не звикли обходитися без ліжка, можуть поселитися в ньому. Окрім цих об'єктів, тут облагородили і місцеву водойму. Досить великою проблемою у урочищі були місцеві потічки, які після довготривалих опадів виходили з берегів і розмивали гірську дорогу. Щоб цього уникнути, державна лісова охорона звела ось такі річкові перепади. Окрім того, вони насичують водойму киснем, і це сприяє популяції риби. До речі, зон для відпочинку на території району стає дедалі більше. В 2017 році на території Ганьковицького лісництва біля траси Київ-Чоп збудували рекреаційний пункт. Його вартість склала більше 183 тисяч гривень. Недешево, проте необхідно, адже це дозволяє вберегти природу як від засмічень, так і ймовірних пожеж. До того ж, це просто полегшує життя подорожуючим. Меблі такі лісові біля дороги, біля річки, щоб могли зупинитися, відпочити. Ну, з мусором, звісно, як получиться, то збирають, то не збирають. Ну, так взагалі. Ну, стараються з кожним роком щось більше зробити. До речі, сміття, що залишають після себе відвідувачі, чи не найбільша проблема, з якою зіштовхуються лісівники на таких об'єктах. Не всі розуміють, що за собою необхідно прибирати.
Буває, що тут йдуть на лісові ягоди, таке, ну щось оставлять від мінеральної води, таке щось оставлять. Я вам чесно сказати, люди приходять, різні приходять. Є такі люди, що приходять, що забирають за собою мусор, а є такі люди, що не забирають, оставляють мусор. Туди за ними треба буде забирати тот мусор, щоб було в належному стані це урочище. З подібними проблемами лісова охорона зіштовхується на всіх рекреаційних об'єктах і закликає населення дбати про довкілля. І наостанок трохи добрих новин. У селі Сторожниця Ужгородського району рятувальники витягнули з 10-метрової криниці маленького кота. Для вилучення пухнастого з пастки рятувальники аварійно-рятувального загону спустилися у криницю. І з колегами витягли його разом із котом на поверхню та передали перелякану тварину власникам. Радість малечі та вдячність дорослих, а більше рятувальникам і не треба, коментує опубліковані фото прес-служба управління ДСНС України в Закарпатській області. Ну а таким повідомленням я завершую випуск четверга, а вже завтра ви побачите. Привабливість краю, туристи на Закарпатті, дорога дорога, автошлях за 11 мільйонів. На цьому в мене все. Бажаю вам затишного вечора і тільки хороших новин. Для вас працював Євгеній Пасічник. До зустрічі в цій студії вже завтра. Бувайте!